Юрчик, вітаю. Нахів тебе злякати, слухай. Привіт, привіт. Така цікава книжка. Чому саме про собак? А, тому що я навчаюся на експерта-кінолога, ти розумієш? І... Навчаюся на експерта-кінолога? Так, і мені ж потрібно готуватися до того. Сьогодні всеукраїнський день бібліотек. Тому ти з книжкою? Так. Слухай, привітаємо всіх з днем бібліотек, книжкового настрою, бадьорого ранкового настрою на каналі «Київська Русь». А давай одразу перейдемо до теми. Розказуй мені, чи любиш ти читати? Я дуже люблю читати, і я дуже люблю казати, що я люблю читати. Ось така в мене штука. Це робить мене трохи розумнішим. Ти... А ти любиш читати, скажи мені? Так, звісно, я так, люблю любиш, читати. А читаєш взагалі? Я читаю, і ще я пишу сама. У мене навіть є власна книжка. Ось так, я тебе припомнила у цьому питанні. І що ти написала, скажи мені? Я писала вірші, я писала розповіді, та я написала цілу поему. Молодець. Скажи мені, ти з дитинства така розумна? Так, я, до речі, написала її в дитинстві. Як ти гадаєш, дітям корисно читати? Так, але я хотіла б тебе про це запитати, тому що ти батько. Я гадаю, що корисно. Корисно, але це треба робити так, ну, трошки акуратніше. А. Так, так, щоб вони читали, але любили читати, щоб ніхто їх не примусив. А чому? Ти ж розумієш, ну, по-перше, словниковий запас розвивається, так? Внутрішній світ величезний. Ти сам собі малюєш образи, сам собі все вигадуєш. Тебе, ну, сама розумієш, так? Ну, напевно, ще діти фантазувати. Скажи мені, які книжки ти в дитинстві полюбляла читати? О, я полюбляла різні книжки. І про Золушку. Звісно, кожна дівчинка уявляє себе принцесою. І не лише книжки, і фільми, усе в мене було в одній купі. Але давай розкажемо нашим телеглядачам про що те, що ми сьогодні дізнаємось. Що ми розкажемо про книжки? Так, а сьогодні ми поговоримо про кілька легендарних і незвичайних бібліотек, а також як поводити себе у цих місцях. Ну, щоб ми всі виглядали як виховані люди, так? Угу. І ще ми поговоримо про цікаві різновиди книг. А знаєш, що ще? Що? В нас буде гість, ілюстратор, яка принесе із собою книгу з доповненою реальністю. Обов'язково дочекайтеся. Це та сама доповнена реальність цифрова? Так, тому дочекайтеся. Дуже цікаво. Буде багато емоцій. Ми все покажемо. Вам обов'язково сподобається. Можливо, навіть покликайте ваших діточок, щоб вони також подивилися. Слухай, і в дитинстві, пам'ятаєш, така була реальність доповнена? Відкриваєш книгу, а там якийсь замок паперові. Це щось схоже на це? Так, але це значно крутіше, тому що вони живі, вони бігають. Гаразд. Що у нас є цікавенького ще сьогодні? А ще сьогодні ми вас просимо подзвонити вашим знайомим на ім'я Віра, Надія, Любов та Софія. А, тому, сьогодні іменини. Так, ти вгадав. Вітаємо, це дуже велике свято, і я, напевно, зателефоную своїй мамі, тому що вона в мене Віра. О, а чому ти одразу це не зробив? Але зранку ні, тому що вона спить. Бідолашна, напрацювалася вчора. Ні, би залишити букетик мамі, насправді. Я її жалію трошки, жалію. О, синок. Ну, нічого. А, може, привітаєш зараз маму? Мамочка, я тебе вітаю з днем ангела. Будь мене щаслива, здоровенька, і хай тебе нічого не болить. Якими ще цікавими церковними подіями був наповнений цей день у минулому, ми дізнаємося з нашого календаря. Сьогодні 30 вересня. Православна церква вшановує пам'ять святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії. Святі мучениці Віра, Надія і Любов народилися в Італії. Свята Софія була благочестивою вдовою християнкою. Вона з дочками не приховувала своєї віри в Христа і відкрито сповідувала її перед усіма. Намісник Антіох доніс про це імператорові Адріану, і той велів привезти їх до Риму. Розуміючи, навіщо їх ведуть до імператора, святі діви гаряче молилися Господу Ісусу Христу і просили, щоб він послав їм сили не злякатися майбутніх мук і смерті. Коли ж святі сестри з матір'ю стали перед імператором, всі присутні були здивовані їхньому спокою. Здавалося, що їх покликали на свято, а не на катування. Викликаючи по черзі сестер, Адріан переконував їх принести жертву богині Артеміді. Юні діви, Вірі було 12, Надії 10, Любові 9 років, залишалися непохитними. Тоді імператор наказав жорстоко мучити їх. Святих сестер палили на залізній решітці, кидали в розпечену піч і в казан з киплячою смолою. Але Господь своєю силою зберігав їх. Молодшу Любов прив'язали до колеса і били палицями, поки тіло її не перетворилося в суцільну криваву рану. Вони переносили небачені муки, але прославляли свого небесного жениха і залишалися непохитними у вірі.
Святу Софію піддали іншому витонченому катуванню. Матір була змушена дивитися на страждання та мученицьку смерть своїх дочок. Але вона проявляла незвичайну мужність і весь час переконувала дочок терпіти муки в ім'я небесного нареченого. Всі три сестри були обезголовлені. Щоб продовжити душевні страждання Святої Софії, імператор дозволив їй взяти тіла дочок, при цьому не причинивши жодної фізичної травми матері. Софія поклала останки дочок у ковчег, відвезла з почестями за місто, де і поховала. 3 дні вона не відходила від могили дочок і нарешті віддала Богові свою душу. Віруючі поховали її тіло на тому ж місці. Мощі святих мучениць з 777 року покояться в Ельзасі в церкві Ешо. Також сьогодні вшановується пам'ять цареградської та макар'ївської ікон Божої Матері, святителя Іоакима, патріарха Олександрійського та багатьох інших святих. Всі святі чтімо і в сей день. Моліті Бога о нас. Слухай, цікавий такий сюжет пізнавальний. Я думаю, що сьогодні в кожній родині є якесь свято. А нам допомагає в цьому православний календар і ще ті імена, які ми сьогодні святкуємо. Віра, Надія, Любов та Софія. Так, і чи знаєш ти, що найстаріша діюча бібліотека знаходиться в монастирі Святої Катерини? Я знаю це. Я знаю, що те, що багато бібліотек загинуло в пожежах, в полум'ях, в війнах, але ця бібліотека, вона найстаріша і вона вціліла. Вона знаходиться в монастирі Святої Катерини на Синайському півострові. Якщо ти можеш, то знайди нам, будь ласка, цю картинку. Зараз, я вже шукаю, зараз подивимось. Я тобі скажу, що туди можна потрапити, але книжку взяти поки що не можна. Вона відкрита, але не для всіх. Студенти можуть почитати. Ось бачиш, священики. Дивись. Угу. Це загальний план. Ух ти, скажи, яка вона гарна. Вона така величезна, як якась, ну не знаю. Ну вона дуже велика, так, так. А чим вона славиться? Що в ній є? Вона розкажи була нам. Побудована всередині 6 століття, і після Ватикану вона друга в світі за розміром колекції релігійних матеріалів. Уявляєш, скільки там може бути? Якщо вона друга за Ватиканом. Ну, це дуже круто. Поки що закрита, але вже її оцифровують, і скоро-скоро вже вона буде. В більш такому повному доступі можна буде подивитися матеріали, хоча б подивитися, не взяти з собою. Ти була в Єгипті, скажи мені? Я була саме в цьому монастирі, ти розумієш? Саме в цьому монастирі? Так, але я не знала, що там така є бібліотека. Неможливо бути в монастирі Святої Катерини і не побачити бібліотеку. Доторкнулася б до неї, розумієш? Ну, слухай, так, найвідомішим рукописом бібліотеки монастиря Святої Катерини є знаменитий Синайський кодекс. Уявляєте собі? Тобто це оригінал, це безцінна така річ, яку, звісно, хотілося б дуже побачити. Він, до речі, дуже гарно зберігся. Я думаю, що можна прочитати, перевести і гортати сторінки. Я не думаю, що дадуть доторкнутися, але хоча б подивитися, це вже за щастя. А які ще сьогодні цікаві новини, ми дізнаємося від нашої колеги, кореспондента, від Діни. Діночка, вітаю тебе в ранковому настрої. Доброго ранку, Сашко. Доброго. Як себе маєш? Дякую, все добре. Будь ласка, розкажи щось цікавеньке. Ти знаєш, ви розповідали тільки що з Юлею нам про сирійські про Синайські кодекси, про Біблію. Так. І згадується вислів відомого німецького філософа, поета Фрідріха Шилера, що література – це храм, куди варто вступати лише з чистою совістю та благими намірами. І саме з таким настроєм я розповім вам сьогодні новини станом на 30 вересня. Створять закон про столицю. Такий законопроект до Верховної Ради подала партія «Слуга народу». Відповідно до законопроекту скоротять кількість місць із 120 до 84. Також пропонується розділити посади мера Києва і голови Київської міської державної адміністрації. Крім того, в документі пропонується провести позачергові вибори мера Києва, які відбудуться уже 8 грудня поточного року. Слухай, тобто новий рік ми зустрічатимемо з новим вже мером? Так, уже виходить, що так. Буде нове звернення до киян. Да, цікаво, буде цікаво. А також наступна новина: при Міністерстві охорони здоров'я створять офіс пацієнта. Зоряна Скалецька, вона ж міністерка охорони здоров'я, розповіла, що за допомогою нової структури усі звернення, усі комунікації будуть здійснювати не через вулицю або ж через дзвінки, а через один структурований інструмент, тобто точку. Це буде та точка комунікації, з якої потім виходимуть
усі необхідні для пацієнтів рішення або ж системні зміни. Офіс пацієнта очолить голова міністерства. Структуровано він буде складатися ще й з секретаріату, який безпосередньо і буде організовувати роботу відомства. Міністерка також пообіцяла, що пріоритетом роботи її міністерства буде безпека пацієнтів, захист їх прав, зокрема, право на запобігання хворобам та право вибору лікаря. На мій погляд, це більш зручно, ніж телефонувати, там бігти до клініки. Як ти гадаєш? Я також вважаю, це набагато зручніше, тим більше ми переходимо сьогодні вже повністю до наших смартфонів, і в нас, в принципі, все знаходиться вже в телефонах. Сьогодні це дуже зручно. Так, згідно з тобою. Ти знаєш, Сашко, я сьогодні знайшла інформацію про те, яке місце серед найрейтинговіших міст займає місто Київ. Як ти думаєш, яке воно посідає місце? Так, дай тобі скажу чесно. На мій погляд, перше місце. Я вгадав? Я з тобою погоджуюся, тому що я також безмежно люблю нашу країну, я люблю нашу столицю, і для мене воно завжди буде перше у рейтингу. Але щось не так. Але за даними дослідженнями міжнародної консалтингової компанії Меркес, Київ розташувався у кінці другої сотні із 231 міста. Так, перше так, ж так, місто так, зайняв кінці Відень. Другої сотні. Це ж яке конкретне місце? Це 173 місце, на жаль. Слухай, ну кого ж вони понабирали туди в цю комісію? Хто там це вирішує? Ну, я тобі так скажу, що перше місце... Не могли мені зателефонувати, слухай. І ти би їм сказав, я порахував те, би що правильно. Я згідно з тобою. Але за їхніми даними, перше місце займає Відень, друге – Цюріх і на третьому – Ванкувер. Дуже дякую тобі, Діночка. Трохи пізніше до тебе ще підійдемо. І обов'язково дивіться наші вечірні новини, з нами завжди цікаво. Поспішайте з роботи та линьте до ваших екранів. І нагадаю, що сьогодні ми говоримо про Всеукраїнський день бібліотек. Ось, Санько, ти до мене повернувся, і тепер розповідай, коли ти в останній раз був у бібліотеці? Останній раз був нещодавно, тому що там є в бібліотеці одне дуже цікаве кафе. Я заходжу туди попити каву і разом з цим читаю книжки. Так, як? Просто беру книжечку, пару сторінок, випив і пішов. І це називається «Я сходив у бібліотеку». Ну, це «Я сходив у бібліотеку». Не те, що в наш дуже скоростний час це має місце. Ну, я ходжу до бібліотеки дещо по-іншому. Сьогодні ти була? По-перше, я була учора. Якийсь собачий такий бібліотеці. Ні. Кінологічний. Так, залиш мою кінологічну тематику. Я хотіла похвалитися тим, що... Коли я писала до Малої академії наук роботи, я приходила до бібліотеки, і ти ніколи не вгадаєш, до якої теми я готувалася. В мене вже другий комплекс. Ти написала книгу, ти готувалася до академії. Що? Нічого, я тебе вилікую. Давай, розказуй далі. Отже, перша вона була лінгвістична, а друга вона була, як ти гадаєш? Ну, хоча б один раз спробую вгадати. Політична. Ні, я тобі підкажу. Та-дам, та-дам. Хореографічна? Ні, ну... Футбольна? Так. Футбольна академія? Що психологічно впливає на футболістів? Що впливає на результат, розумієш? Ось я таку такого тему не чув, писала, але це цікаво. І більше того, так, я була перша. Це не було нове, але ніхто не обґрунтовував це з наукової точки зору. Ось, і писала її англійською мовою та також захищала. Уявляєш? Угу. Давай, кажи, ти молодець. Ти молодець, слухай. А які ще в тебе є досвіди бібліотечних історій якихось? Ти знаєш, в мене не є, але я чула, що є в світі живі бібліотеки. Ти чув? Як це живі? Як це живі бібліотеки? Живі бібліотеки – це коли ти приходиш, схема аналогічна, ти прийшов, зареєструвався. Там стоїть жива людина. Ні, ти, по-перше, обираєш книгу. Обираєш книгу. Жива людина, ти маєш бібліотекар, так, звісно, стоїть. Так, жива людина. Далі, хто ще там живий? Там багато кого, там дуже багато кого живого. Тому що ви зареєструвались, після того ви йдете і обираєте собі книгу, яку ви забираєте з собою. Але тут саме цікавіше, тому що це і є жива людина, з якою людина? Ви... Людина? Вона читає книгу тобі? Так, ви можете читати ту книгу та спілкуватися, дискутувати з нею на ту тему. Тобто вона як критик, ти можеш задавати питання, вона тобі відповість на якусь будь-яку тему з книги. Це як співбесіда, я не знаю, наскільки коректно сказати критик, але ви можете дуже дискутувати. Дуже цікаво, це людина повинна бути з дикцією. Але вона так, приємна, вона ще може розказати свою історію власну також. Тобто це де дуже... є такі бібліотеки, скажи мені? Вони чи є... вони є в Україні? В Україні, на жаль, ні, але я дуже сподіваюся, що хтось зробить після цього ефіру,
обов'язково. Це дуже креативно і може принести на будь-які гроші. Так. Вони є в Америці і вони є в Росії. У нас в Україні, в Києві, але при цьому також є багато цікавих бібліотек. І я пропоную про них дізнатися з нашого відеосюжету. Давайте подивимось. Давайте. Сторічна скарбниця унікальних видань. Свідок зміни епох та колиска безцінної мудрості українського народу. Найбільше в Україні Київська бібліотека імені Вернадського. Недарма входить до двадцятки найвеличніших книгосховищ у світі. Це особливо цінний об'єкт культури, адже лише тут можна знайти неймовірні раритетні видання, манускрипти і древні рукописи в єдиному екземплярі, навчальні посібники, альбоми, ноти, періодичні видання тощо. А всього у фонді бібліотеки аж 15 мільйонів 480 книг. Є книги, які ще датуються 10 століттям, а деякі книги є, які ще із минулої ери. А нещодавно наша рідна Київська бібліотека імені Вернадського стала відомою на весь світ як знімальний майданчик культового серіалу «Чорнобиль». Адже багато сцен цієї історичної драми знімалися саме в приміщенні величного книгосховища. Вади зору – не привід відмовлятися від читання. Так вирішили у публічній бібліотеці імені Лесі Українки в Києві. І облаштували унікальні місця, де людина з порушенням зору може прочитати абсолютно будь-який літературний твір. Відеозбільшувач, за допомогою якого можна збільшити текст 16 разів. Екран, його можна опускати так, нижче, вище. Для читачів з особливостями сприйняття в бібліотеці встановили спеціальну програму, яка дозволяє за допомогою навушників і голосового синтезатора отримати доступ до інтернету і будь-якого контенту. Дуже зручна апаратура. Інколи, як люба жінка, зранку можу забути окуляри. І, звичайно, на роботі без цього приладу геть не обійтися. А для тих, хто бажає потрапити у справжню книжкову казку, відкриває свої двері Національна бібліотека України для дітей. Чого тут тільки немає для всебічного розвитку юних читачів? Національна бібліотека України для дітей збудована так, де всім зручно. Якщо ти хочеш читати на дивані, лежачи, в компанії, ми всі ці локації зробимо для вас. Якщо ти не хочеш сам читати, ми будемо читати для тебе. Зовні бібліотека нагадує старовинний замок. Автори проекту прагнули, щоб тут діти могли розслабитися після занять в школі. Тож до послуг маленьких читачів – кімнати для індивідуального і групового прослуховування музики, відеосалон, кімната казок, актовий та комп'ютерні зали. Заборон тут майже немає. Навпаки, різноманітні розваги стимулюють дітлахів до активного самовираження. На нашій території діти можуть кричати, стрибати, співати, танцювати, читати, спілкуватися. Вони можуть робити на нашій території все, що завгодно, тільки не приносячи шкоди своєму здоров'ю. Сукупний фонд бібліотеки становить більш ніж 500 тисяч примірників. Серед них є абсолютно унікальні екземпляри. Слухай, ну я коли був студентом, я був, звичайно, в бібліотеці Вернадського, але я не знав, що там 27 поверхів. Скажи, це і вона одна з найбільших в світі. Я якийсь так, один поверх пройшов, щось знайшов, почитав, пописав. Нам є з вами чим пишатися. Є, звичайно, звичайно, так? Є. А на мене справило враження те, що люди, у яких проблеми із зором, вони теж можуть розвиватися і читати книжки. Скажи, а я це свідомо знав, так, це дуже чудово. Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, чи потрібен якийсь особливий етикет поводження в бібліотеках? Звісно, так, тому що усі мають поводитися тихенько, інакше будуть тобто заважати одному. Тобто всі повинні знати, одному. Що ти зайшов тихенько, взяв, присів, читаєш. А чи можна так в цей час такий бутерброд дістати, з'їсти щось там, випити в бібліотеці? Як ти вважаєш? Ну, чесно кажучи, якщо дуже перебір. Хочеться, то а можна їх такий висновок. До тих кафетерів, які зараз багато де є, там заходиш, можна книжку почитати, можна випити кави. Є ж такий, такий формат теж, ну, є ж теж навпаки, цікавий. Так. Теж. Угу. Я чула про такі бібліотеки, що ти приходиш, і там вже ціла кафешка для я, тебе. До речі, і сьогодні зранку, поки йшов до роботи, у нас є така бібліотека, вона цілодобово може зайти. Випити ви кави, бачили? Так, взяти книжку. Він був і мене не взяв із собою. Юльчик, де ти живеш, а де я живу? Ти знаєш? Це все можна виправити. Це ми виправити. Можемо от, і не спати цілу ніч, я до тебе приїду, там, добре, поїхати. Добре, я запам'ятала. Да. Просто я це запам'ятала. Все, мінус один в мене є вже. Так, є. А давайте ми подивимося в відеосюжеті детальніше про те, як варто поводитися в бібліотеках.
Здавалося б, поводитись в бібліотеці неважко. Сиди собі тихенько і читай. Проте багато хто з користувачів забуває, що у книгосховищі не бажано грюкати дверима та голосно розмовляти. Працівники бібліотек розуміють, що у вік цифрових технологій та гаджетів важко обійтися без мобільного телефону. Тому вдячні тим користувачам, які під час розмов стримують емоції. А ще краще – виходять до коридору, щоб не заважати іншим. Дозволяється розмовляти, але досить тихо. Ти що відключати мобільний, да, але вже зараз ми так досить прискіпливо не вимагаємо від користувачів. Книжки в бібліотеці також потребують особливого ставлення. Берегти літературу означає не лише залишати цілими сторінки. Книжку категорично заборонено упускати, гнути, залишати на яскравому сонці, аби вони не втратили свою якість. Бібліотечні меблі – це також надбання, тому на стільцях не гойдаємося, а столи не рухаємо. Ми забороняємо працювати користувачам нашим з їжею, з напоями, відвідувати інтернет-центр в нетрезвому стані. Тобто це мають бути користувачі охайні, культурні. Особливого ставлення бібліотеці потребують не лише речі, а й колектив книжкового царства. Працівники бібліотек зазвичай дуже вдячні, коли до них звертаються на ім'я та по батькові. І дякують за допомогу. Отже, шануймо одне одного в бібліотеках та поза ними. Вихованість та освіченість – найбільші скарби. Слухай, я гадаю, що всі вже знають, як себе поводити в бібліотеці, як що робити, як писати, що казати, так? Так, і зараз ми закріпили це. Закріпили, звичайно. А ти, до речі, бував за кордоном у бібліотеці? За кордоном бував, але я там більше відпочивав, не читав книжки. Ви чесно признаюся, чесно кажу. Нічого ти корисного не робиш за кордоном, а ось наші спецкореспонденти, вони не лише відпочивають, вони там живуть та також пішли до бібліотеки для того, щоб усім нам розповісти про те, яка різниця між американськими бібліотеками та українськими. Давайте подивимось на власні очі. Цікаво. Доброе утро. Меня зовут Катя, и это мой муж. Джесси, добрый день, Иванка, Украина. И смотрите, какая разница. Здесь люди стоят в очереди, чтобы успеть утром в воскресенье пойти в библиотеку, взять свои любимые книги. И вот смотрите, сейчас открываются двери, и они все заходят. Карточка позволит вам пользоваться компьютером. Вы просто заходите, вводите этот номер. И свой, конечно, вы должны помнить password. Далее, если вы хотите также взять просто книги, не прося о помощи библиотекаря, вы также используете эту карту. И если вам интересно взять диски с собой посмотреть, то опять-таки вы все это находите самостоятельно. Вам не обязательно спрашивать об этом библиотекарь. Здесь стоит такой аппарат, что очень круто. Есть специальная секция для детей. Я там ни разу не была, поэтому давайте посмотрим. Если вы хотите просто воды, смотрите, подходите и пьете. Вода совершенно нормальная, качественная, бесплатная. Всем привет, с вами Мир Султана. Для тех, кто со мной еще не знаком, меня зовут Снежана, я живу в Турции и рассказываю об этой стране и о жизни в ней. И продолжая тему книги, сейчас я нахожусь в подъезде жилого дома. Обратите внимание, сразу за мной находится библиотека. Вот так выглядит местная библиотека. Книги на самом деле собирают сами жители, делятся с этой библиотекой. Любой желающий, без записи, без регистрации, может прийти, взять здесь любую книжечку, почитать. Можете читать прямо здесь, в читальном зале. Можете домой забрать, потом вернуть. И также, если вы хотите поделиться своей книгой, тоже, пожалуйста, приносить. В этом сюжете я хочу рассказать вам, насколько турки любят читать и что значит для них книга. Действительно, турки читают очень часто, библиотек очень много. И что самое интересное, мини-библиотеки практически на каждом углу. Например, в данный момент я нахожусь на пароме, который переводит
перевозит и автомобили, и обычных пассажиров. И даже здесь, друзья мои, есть мини-библиотека. Посмотрите, прямо за мной находится мини-библиотека. Вы можете выбрать любую понравившуюся вам книгу, зарегистрироваться и начать ее читать здесь, а также взять с собой и через некоторое время вернуть. Услуга эта абсолютно безоплатная. До нас сьогодні завітала Наталія Павленко. Вітаємо, Наталі. PR-директор компанії Live Animation. Саме ця компанія познайомила українців з першою книгою з доповненою реальністю «Аліса в країні див». Наталю, як вам сюжет? Ну, очень интересно, потому что вообще в такой день книги, мне кажется, даже знаменательно, что вы пригласили нашу компанию Life Animations, и мы вас познакомим с чудесами, которые мы делаем для книг современных. Уже цікаво дуже. Давайте, розказуйте нам, що це за книжки, що таке взагалі додана реальність. Розповідайте, будь ласка. Смотрите, значит, есть уже книги, они выглядят вот так, как обычная книга, ничем не отличается, то есть 500 лет уже обычной такой книги. Вот. Но уже есть инструмент, который очень любят дети и новое поколение, уже телефоны и смартфоны, они, ну, считают частью себя. Поэтому у нас есть возможность привлечь внимание детей к книге, потому что они очень любят смартфоны и телефоны, но, к сожалению, не все дети любят книги. Так. Поэтому дополненная реальность – это то, что мы дополняем книгу какой-то полезной, интересной информацией, чтобы привлечь внимание детей и дольше в кругу семьи, с бабушками, с дедушками. За рахунок чего это А я вам могу показать, чтобы... Я так узнаю, почему не побачим, никто не зрозумеет ничего. Давайте. Точно. Что такое реальность дополнена? Да. Вот так вот оживает страничка. Яка цікава цифра 6. Да. И он рассказывает и учит детей считать цифру 6. Сама цифра про себя рассказывает. И простейше же запамятовывать. Конечно, то есть это в форме игры, то, что дети очень любят. То есть они любят учиться в форме игры. Им тогда это легко, идея, понятно. Идея, звичайно, революционная. Звідки она пришла? Значит, смотрите, это просто определенная технология, которая появилась. Так. То есть нашей компании 5 лет в этом году. Выгода уже была. Нет, эта технология была, это как развитие, скажем так, IT-технологии. Ну, кто знает, то и знает. Мы-то не знали. Про интернет-развитие, да, смартфоны. Это просто эволюционный этап развития нашей планеты. Для нас это уже новое. Да. А мы просто входим в компанию топ-5 мировых компаний со созданием дополненной реальности в мире. Вы уявляете, какие люди порознали? Чему самые эти книжки? Чему самые эти направления? Значит, смотрите, ну, во-первых, у нас основатель компании Андрей Тимошенко хотел, когда увидел эту технологию, создать что-то необычное, что-то интересное для детей. И вот такая идея у него возникла. То есть все ему говорили о том, что нет, он сам не айтишник, это невозможно, так, это нереально. Так а як саме це втілиться у життя? Технологічний процес. Очень певний. Просто, да. Например, то есть можно взять любую, например, книгу, да? Будь-яку книжку. Да, будь-яку книжку можно взять. Вот так вот, да, то есть обычная книга. И вот, например, как идет эта рождественская, да, книга вот такая вот красивая. Дивіться, и мы к этим иллюстрациям, то есть у нас в компании работает почти 50 человек. Вони модулюють якусь. Они сценарии пишут. Надо сначала придумать сценарий, идею. А сколько часу це займає ось таку зробити? Ну вот смотри, первую книгу, которую мы сделали в Украине, «Аліса», вот, эта мы книга известна. Мы ее обов'язково покажемо. Да. Вот это первая «Аліса». Она у нас заняла почти 9 месяцев. Вот эта книга. Давай, я не можу втриматись. Да. И здесь было 5 оживающих анимаций. А вот уже книга «Аліса в Зазеркалье». Здесь 12 оживающих анимаций. И они уже были сделаны за 3 месяца. Смотрите, как работают на книгу. Сначала придумывается идея. Что в книге и какой персонаж, как в любом кино, ну, или анимации. Идея, первая так. идея. Потом мы разрабатываем сценарии. Ага. У нас есть сценаристы, которые пишут так, чтобы вот это было похоже на настоящее волшебство. Как будь-який справи, так? Да. Затем идут арт-директор и концепт-артист. Они делают такие зарисовочки сначала на компьютере в 2D. Ага. Потом это переходит в 3D. То есть 3D-моделеры, они... Ага. Уже создают такую интересную вещь, и уже эти герои становятся как бы в 3D-модели. А затем уже идет анимация. Да, так, трохи есть... докладніше про анімацію, яким чином? Все ж таки, я не зовсім розумію. Смотрите, анімації всі очень по-разному, так як ми вже опытные і ми вже умеем создавать. Да. Чи багато людей працює над цим процесом? У нас в компанії вообще работает 50 человек. І эти 50 человек, они создают разного рода, скажем, анимации. То есть это и для американского рынка, и для азиатского рынка, и это не только книги. Да.
Поэтому очень и очень много, скажем так, разных людей, разных проектах участвуют. Технология идет вперед, что уже даже книга не нужна, чтобы просматривать. Вы можете запустить на книге, но смотреть вот так вот книгу можете уже, скажем так, не наводя экран на это. Тобто в вашем штате еще есть какие-то перекладачи? У нас есть обычные музычные редакторы. Да, у нас перекладачей немає. Обычно это носители языка с той страны, кто заказывает. Они эти слова и диалоги редактируют. То есть мы пишем на нашем языке, они уже как носители языка переносят на свой язык. Затем у нас анимации идут. То есть вот мы создали анимации, а потом девелоперы, это программисты, те, которые все, что создали до этого, 3D-моделеры, аниматоры, они все заливают в мобильное приложение. А до этого иллюстраторы делают красивые, называется такой специалист UI UX, красивые мобильные приложения. Да, чтобы... Это для маркетинга. Чтобы у вас рука даже не поднялась удалить такое мобильное приложение, чтобы так, хотели его. Одразу купить. И назавжди. Скажи, будь ласка, яким чином відреагувала світова спільнота, або, може, якісь у вас нагороди вже є на цей час? Да, смотрите, когда у нас американская компания хотела заказать такие книги, у них стояла задача. Есть большая мировая сеть, куда им было очень тяжело попасть со своими книгами. Це на приглашали. Это обычно самый крупный мировой ритейл. И они не могли в него попасть, потому что слишком тяжело зайти в такой мировой ритейл. И тогда была идея, что мы создадим им книги с дополненной реальностью. И когда мы создали первые 4 книги, «Красная шапочка», «Три поросенка», «Златовласка» и «Три медведя», и это все для них, то это мировой ритейл выкупил эксклюзив на полгода для всей своей сети, так, и всю партию забрали. То есть это было такой интересный прорыв. Это в каком году было? Скажи? Это было в прошлом году. А, в новом году? Да. И за это вы отримали нагороду? И в 2018 году мы взяли Parents' Choice Award, вот эти книги издательства, как выбор родителей. Было 12 тысяч претендентов. И до сих пор взяли наши книги. Какие краины бывалось в Америке? Да, США. Вы особо летали туда? Так? Нет, это издательство получало эту награду, потому что мы не выпускаем книги. Да, мы не выпускаем книги. Слухай, это 12 тысяч претендентов. Так. Це я не розумію, скільки це людей. Тут навіть это уявити, продукта уявити для дітей. Дуже 12 тисяч продуктів для дітей подавали. А скільки людей працює? Там мільйон людей. І з цих величезної кількості працюючих людей, якихось творців, ви здобули перше місце, так розумію. Гран-при. Наші 4 книги, це іздательство получило гран-при. Я хочу вам поаплодувати просто з усіма нашими глядачами. Це як Оскар за кінофільмів. Яка людина поруч із нами сидить. Вот. А расскажите, что это еще за книжки? И, вот и смотрите, книжки да. тут лежат. Вот смотрите, есть такие книги волшебные, которые к Рождеству. Да? Рождество, свято начинается. Да, все дети очень это любят, это прекрасный подарок. То есть такие книги можно в Амазоне купить уже в интернете, на Алибаба. На правах рекламы мы уже просили. Нет, я имею в виду, что как бы это уже становится таким хитом. Так, звучайно, мы хотим вам допомогать. Например, для азиатского рынка, когда мы делали книги, они приехали на выставку, самая большая выставка книжная на азиатском рынке. Вон это кто вы? Это наши издатели, заказчики. Ага. Да. Они поехали со своим продуктом показать на азиатской рынке. И в итоге все большое количество, 50 тысяч экземпляров, которые они хотели продавать полгода, было продано за 7 дней. Выявляете? Да, це, прям там скажу, на выставке это все расхватали, как горячие мы пирожки. Мы вам спрогнозовано, я вам скажу, потому что это очень интересно. Да, но в дополненной реальности есть один очень большой такой интересный, скажем так, посыл. То есть так как это новый, скажем так, маркетинговый инструмент, очень важно, чтобы об этом доносили сами издатели. То есть, если эта книга просто появится в магазине книжном, никто мы это называем, знати. Да, ну, как там бы кладбище книжки. Да. Поэтому очень важно понимать, например, 30 тысяч экземпляров для книги считается бестселлером. А чтобы вы понимали, наши первые книги «Алиса», которые мы сделали для Украины, на сегодняшний день продали с тиражом больше миллиона. Це бестселлер. Але ми Алісу покажемо дещо пізніше. Що це за книжка, розкажіть, вот, будь ласка. Скажіть, це книжечка «Макдональд». Хто дітки вчать англійський язик, вони дуже люблять петь пісеньки і вчать. Ой, краще запам'ятовується. Да. Да, то есть, коли ви отак наводите, у вас з'являється караоке. Ага. І ви вместе з «Макдональдом» в ігровій формі. Давайте спробуємо звуку додати. Давайте, давайте, зараз давайте. Зараз Юля буде співати, вона знає, дуже гарно знає англійську мову, будь ласка, Юля. Я знаю, але я не чую. О, Макдональд, хеттер, фам, хе-я-йо.
и далее. То есть это вот такие песенки, они помогают изучать ребенку в игровой форме английский язык очень легко и очень просто. Здорово, тому що саме те, що вивчається у дитинстві, воно потім, дитина має акцент правильний. Це я по собі просто знаю. Наталя, скажи, будь ласка, багато що зроблено, а які ще плани є на майбутнє у вас? Ну, на сьогоднішній день ми працюємо над новими книгами для азіатського ринку. Я, к сожалению, не могу пока назвать эту компанию, но в ноябре месяце, я думаю, мы тоже сможем удивить азиатский рынок. Нам цікаво, який продукт буде більше? Это будут книги, тоже с дополненной реальностью. Теж дитячі? Да, тоже детские книги. Но я хочу сказать, нами уже созданы мороженое с мультфильмом, конфеты с мультсюрпризом. Стривайте, як це морозиво, як це конфети, як це... Да, смотрите, потому что... Це можна буде в екран залізти, взяти морозиво? Не-не-не, то есть есть упаковка. То есть дополнена реальность, чем интересно, что она может служить маркером, то есть на самом деле, что происходит... Після такого розгляду дитина буде голодная, побежит. Да, не-не, вот смотрите, это маркер. Когда вы наводите телефон или планшет, то появляется анимационный ролик. И упаковка является тоже определенным маркером. Так. Поэтому, когда вы наводите на упаковку, например, для конфет, у нас было создано для одной компании 21 мультфильм. О, вы когда покупаете новую конфету, наводите, и скачивается и новый мультфильм. Ручку. Да, и это все познавательные, интересные мультфильмы. Жести по такому. Придумать, я не знаю. Дуже круто. Але у нас еще есть тут зошиты, у нас есть... Неймовірна розмальовка. Давайте поговоримо про них. Смотрите, да, то есть что нам нравится? Нам нравится то, что мы создаем продукты, которые помогают развивать творчество. То есть миссия нашей компании, это вот как бы и создатель, когда ее организовал, Андрей Тимошенко, это было такое, создать волшебный детский мир, где все вещи оживают и помогают детям узнать Вселенную и развить творческие способности. Поэтому, когда вы берете, скачиваете мобильное приложение. Кстати, на любом нашем продукте есть инструкция. Она легкая, короткая и очень понятная. Ось такая невеличка, давайте. Так, так, давайте так, есть покажем глядачам. Ось це і є інструкція. Тобто ви можете перейти за посиланнями та усе дізнатись детальніше. Правильно я кажу? Точно, да. Значит, вы берете раскраску. Вот она у вас появляется сначала в таком черно-белом виде. И смотрите, у вас этот герой, он в том именно цвете, как на экране. Мало того, он интерактивный. Когда вы трогаете его рукой, он начинает делать следующее упражнение. Это розмальовка, так? Да. И якщо, а если не будете трогать, то он ничего не будет делать. Да, он будет просто стоять и ждать. То есть это интерактивно. Тобто, дитина не пассивна у цей момент. Нет. Для дітей багато чого є. Будь ласка, у мене таке маленьке питання, після чого підходьте до іншого. Ага. Чи буде якась книжка для дорослих? Ну, на самом деле... Мені подобається караоке. Відкрив собі, співаєш. Да, смотрите, это технология, которая через 3-5 лет не будет ни одного практически предмета, который не будет без дополненной реальности. Потому что это очень и очень поможет продвинуть эволюцию развития человечества. То есть Тим Кук, это вы знаете, генеральный директор Apple, он сказал, открытие дополненной реальности больше, чем открытие смартфона. Смотрите, как изменил наш мир смартфон. То есть он убрал границы. А дополненная реальность, то есть, например, вы приехали в Японию, вам сложно понять их иероглифы, вы одеваете очки с дополненной реальностью. Я про це и хотел сказать. Да, идете, и вы видите, это аптека. В окулярах ты одягаешь и просто все бачишь. Вы заходите в библиотеку, берете... Иероглиф, це одеваете очки було, и читаете все. Это когда-то было в фильмах фантастичных, так, книжках. Сегодня мы про книжки вот смотрите, сказали. Гарри Поттер. Это было, до речи, у Лема, у фантаста. У Лема такие очки были популярны. Тоже Гарри Поттер, помните, газеты так оживающие? Же, так, вот, скоро уже будут газеты оживающие. Саша, все будет оживающе. Неуверный. Вот смотрите, теперь, например, тетради для мальчишек. Вот такой трансформер. Угу. Вот так он оживает. Це я бачу, якийсь на зошиті трансформер у вас є. Так, ви, опять же, скачуваєте мобільне приложення, ззаді є така інструкція. Так. Це просто зошит для математичних завдань, для школи. Для будь-чого. Для будь-яких завдань. І тепер ви наводите на обложку. И вот чудо, оно же оживает. Видите, появляется сначала так, такой... же машина. Да, и превращается в трансформер. Дитина на перерыве просто будет со своим зошитом градусом, так? Да. Вот смотрите, важно понимать, что дети, они очень любят новые технологии. И важно... Будет целые такие раны с видите, вот он просит, чтобы я по экрану поработал. И тогда он будет... Знову таки, дитина не пассивна, вона приймає участь безпосередньо. Ну, так как это мальчишки, то, естественно, они любят стрелять. Вот такие вот интересные. А что есть для девчат? Давайте покажем.
Ми би показали. Ось, наприклад, така собачка в нас є. Так вона виглядає, коли ви просто на неї дивитесь. Сьогодні перехресна тема в нас. Кінологія. Я хочу сказати, що на самом деле такі тетради продаються вже в 54 странах міра. Тобто настільки ця технологія вже цікава для школ. Я так гадаю, що за цей рік вже у всіх країнах. І ми хочемо, вже у нас є така ідея, створити тетради, які допоможуть швидко дітям рахувати. Тобто у нас вже є ідея, не буду її називати. Тобто те, що чоловік, якби... Без калькулятора, щоб діти вміли швидко рахувати. Ви дуже креативні, справді. Я дуже хочу, щоб собачка жива. Це не зашкодило їм самим рахувати. Ось вона проситься, відкрилась. І цілий шкаф. Ми сподіваємося, що ваші діти зараз реагують так само ж мало, як і ми, тому що море вражень. Після цього сюжету підуть дзвінки до нашої... Вот наша задача – это создать эту положительную эмоцию у ребенка и родителя по поводу продукта, который мы создаем. Так, то есть молодцы. Вот это волшебство и магия – это вот то, что мы на этом специализируемся. Это просто диво, я не знаю. И давайте еще покажем такие зошиты, которые стосуются тематики мандрів. Це, мабуть, географічні якісь. Давайте у Пізу, наприклад, з'їздимо зараз. Можемо в Нью-Йорк, в Пізу, в Париж. До речі, покажіть, будь ласка, мені башню, башту. Чи як правильно? Ви ще не бачили. Отак легко, так. Будь ласка, покажіть мені цю Пазанську вежу, тому я дуже хочу подивитися. Я нещодавно там був і хочу порівняти, чи вона відповідає реальності. Так, и мы придумали такую идею, чтобы все, что здесь создается, чтобы оно как будто бы как строилось, видите? А, вот ну, как будто бы оно будет будуватися на так, прям наших на ваших очах. Так, да. Угу. То есть в режиме такого реального времени. И будем ее трошки шукать, чтобы она зробила. И самое главное, что с этим можно видеть и снимать фото и видео. Главное, чтобы не впало. То есть очень интересно. То есть вы можете себя снять на фоне Пизанской башни, совсем не надо обязательно ехать в Пизу. Так. Це вже таке супер-селфі. Можна ще я спробую, будь ласка? Тому що я бачила у вас оцю книжку, вона мені так сподобалася. Давайте я покажу телеглядачам. Дивіться, це Аліса. Так? Аліса в Задзеркаллі. І, наскільки я знаю, це ваша перша книжка, так, яку ви взагалі створили. Була перша Аліса в Страні Чудес, а Аліса в Задзеркаллі – це був якраз продовження. Я маю на увазі ця серія, так? Вона була перша взагалі. В Україні так. І зараз, та-да-да-дам, ми побачимо, як це відбувається. Нажимайте на плей. Ні, його треба вірити. Ага, ось так, зараз я навчуся. Дива на екрані. Дивимось на екран. Будь ласка. Тепер не на цю книгу, а і так, на цю як книгу. Як оживає обкладинка нашої Аліси. Дивіться. Я бачу якийсь портал. Це дзеркало. Так, воно пішло. Аліса, привіт! Яка ти гарна! Ну, тобі щось каже, я не чую. І смотрите, то есть, вона пішла. Дивіться, вона пішла. А зараз хочеться, щоб вона знову повернулася та через дзеркало прийшла. Я знаю, що вона так робить. У нас же є тут цілий сценарій, по якому Аліса. А, вона має квітку понюхати. Тобто дитина має освітити настояще віщо. Видите, вона підходить до дзеркала. Це ж за дзеркалля? Дивіться, вона торкається. А може бути якісь сигнальні слова? Ти кажеш, Аліса, привіт. І пішла. Ви бачите, вона вже в зелененькому платіщі. Смотрите, ні, ще поки на звук це не реагує. Але я думаю, що в якийсь момент технологія ж розвивається. Тобто, коли ми робили Алісу, бачите, анімації були прив'язані до книги. Коли зараз ось ці книги, які ми робимо вже для міжнародного ринку, там навіть книга потрібна просто, щоб почати анімацію, а далі дитина вивчає букви, вже знаходячись вдалі від книги. Уже спілкується з книгою. Да, он з героєм. Тобто герой говорить, пожалуйста, нажми на предмети на букву М. І он ищет на картиночці предмети М. Да, тобто це ізучає, тобто прикладне, скажімо так, обучення з допомогою нових технологій. А чому ви обрали саме Алісу? Вибач, будь ласка. Во-первых, ну, як можна було вибрати другу книгу? Аліса в Страні Чудес. Це вже диво. Ну так, мама, це сама книга. Далі, книгу цю написав Льюіс Керрол, який був математиком. То есть это, она же чудесица, эта книга, она же невероятная. То есть лучше книги нельзя было придумать, и мы как раз с компанией, партнером нашим, Евгения Гапчинская нарисовала вот такие красивые иллюстрации. А как вы выбирали, кто будет малювать? Чому Саня, пані Гапчинська? Нет, компания, с кем мы захотели создать эту книгу, они являются продюсерами Евгении Гапчинской. Вони обирали. И у нее уже были иллюстрации. Ага. Надо было просто создать книгу. То есть она давно уже загорелась и нарисовала иллюстрации.
ситуации, но не было человека, кто бы смог это все реализовать. То это была доля. Точно. Даже я скажу больше, мы познакомились с заказчиком нашим с Украины в Японии на выставке в Токио. Они приехали смотреть новые технологии в Японию, а мы там выставлялись, показывали, как мы можем это делать. И мы, познакомившись на выставке, только через 10 минут через переводчика поняли, что мы вообще с одной страны. Вы с ним спілкувалися англійською, так? Ну, а когда мы начали говорить, и они говорят, и мы говорим на русском языке, для кого? Интернационально. Да, с Киева, они вообще, и мы с Киева. А по погляду не было видно, что это наше? Ну, как бы это же огромная выставка, там очень тяжело много участников. А будут какие-то аксессуары, там десь прапор України, что-то такое? Не, Life Anime. У нас был, у них Art Nation, да. Но факт, что вот так вот, вот чудесно произошло. Дуже цікаво. Головне питання. Так. Де можна купити? Та скільки коштує? Смотрите, гадаю, книги, да, чем дуже. Мы были вообще, как бы наша была задача, тетради, раскраски, книги продаются по цене обычной книги. То есть если такая книга стоит, например, там 250-300 гривен, то вот книга с дополненной реальностью столько же стоит. Если тетрадь стоит там 3-5-10 гривен, точно так же она стоит с дополненной реальностью. Додаток, він є безкоштовний? Безкоштовний. То есть на самом деле очень важно, чтобы понимали, мы, когда заключаем лицензионные договора и с издателями, мы объясняем, все должно быть доступно, поэтому и тиражи и должны быть большие. Потому что если это тираж 5000 штук, и дополненная реальность, к сожалению, на сегодняшний день имеет маленький недостаток, оно пока дорогое удовольствие. Тому я хотів запитати, наскільки це коштовно і наскільки буде зростати ціна, тому що я розумію, зараз це такий ход маркетинговий. Ми ціну тримаємо, щоб вона була не дорожча, ніж звичайні книжки, щоб всі купували, але ж потім будемо трохи піднімати. Ні, я не думаю. Смотрите, це як перші автомобілі, перші телефони, перші комп'ютери. Вони були дорогі і не кожному доступні. Дивіться, звичайно, якісь... Тому що, в принципі, мало. Да, а потом, когда это развивается и становится, да, пішла, конечно, конечно. Вы кажете, что это дуже коштовно, это дуже дорого. Наскільки? Ну, не настолько, чтобы, ну, вы понимали, например, книга «Алиса» обошлась там 50 тысяч долларов, 5-6 анимаций первые. Ну, а звичайно, тираж перебив це, так? Конечно, конечно, да. Но я имею в виду, что... Якщо мільйонами продавати, то, в принципе, можно и цену невеличку ставить. Да, но здесь очень важно еще раз объяснить, что... Издательство и заказчик должен понимать, что создание дополненной реальности – это одна цель, но донести потом до конечного потребителя – вот это еще важнее, чтобы люди понимали, осознавали, что они берут. И тогда это становится просто фаном. Потому что когда люди видят, поверьте, дети, взрослые, даже вы, какая эмоция. Я хотела вас спитати. Расскажите, вот что вы відчуваєте, какие были вражения, что казали? Ну вот смотрите, на самом деле у нас вся команда – это молодые. Очень талантливые ребята из Украины, которые очень креативные, творческие. И вот такие вот эмоции, которые люди, когда видят наш продукт, испытывают, они очень восхищают и вдохновляют нас на новые победы. Класс. Потому что это реально, нет ни одного человека, который бы сказал, ну да, тільки так ничего такі себе. Люди, я думаю, могли створити такі цікаві книжки і таку ідею привнести до нашого життя вже нашу країну. І ми вам дуже дякуємо за те, що ви приділили час, за те, що ви познайомили наших любих глядачів з цими шикарними речами. Я вважаю, що тепер набагато більше людей буде знати, чекайте, і діточок стане щасливими. І листи будуть, і дзвінки, все. А вам спасибо большое за приглашение в такой чудесный, знаменательный день книги. І пускай ваша передача піднімає рейтинги вот с помощью таких интересных книг. Дякуємо. І вас зі святом. Дуже дякуємо. А ми зараз про що, Санько, поговоримо? Перейдемо до сюжету іншого. Познайомимо наших глядачів з незвичайними книгами. Їх можна вважати вінцем креативу та справжнім мистецтвом. Давайте подивимось. Ці книги вражають оригінальністю форм, матеріалами виготовлення, змістом та засобом використання. Це п'ятірка надзвичайних книг світу. На п'ятому місці опинилася книга, яка вважається найменшою в світі. Створена в Масачусетському технологічному інституті в 2001 році книга під назвою «Новий заповіт». Вона має розмір 5 на 5 мм, а тому, для того, щоб розібрати хоча б сторінку, знадобиться скористатися мікроскопом з майже 600-кратним збільшенням. На четвертій сходинці – кулінарна книга «Well Done».
що перекладається з англійської «Як буде зроблено». Особливість цього друкованого видання в тому, що для приготування страв за її рецептами знадобиться приготувати саму книгу. Щоб на сторінках книги з'явилися рецепти, її саму потрібно запекти у духовці. Готувати доведеться дуже швидко, адже коли аркуші почнуть остигати, всі рецепти зникнуть. Третє місце – посіла квітуча книга. Вона зроблена зі справжніх квітів. Її авторка Френсіс Пікерінг використовує рослини з власного саду та перероблені сторінки старих журналів із садівництва, щоб створити цю неймовірну та водночас цікаву річ. На другій сходинці – знову кулінарний витвір, але на цей раз книга «Спеція». Ідею використовувати сторінки для зберігання приправ вигадав дизайнер Логін Бамптон. Кожен аркуш книги містить в собі деяку кількість спецій. Для того, щоб скористатися спецією, необхідно відірвати аркуш та покласти його на сковорідку. Лист розчиниться під впливом вологи і температури, і ви отримаєте смачний обід. І нарешті перше місце в нашому топі дивовижних книг. Його посідає спеціальне видання книги Рея Бредбері «451 градус по Фаренгейту». Роман «Антиутопія» розповідає про світ, де книжки заборонені, а пожежники замість гасіння вогню спалюють книжки. Тому, щоб прочитати цю книгу, вам доведеться спочатку спалити її. Щоб на сторінках з'явився текст, читач має потримати книгу над полум'ям. Особисто мені сподобалася книга «451 за Фаренгейтом». Книга, яку треба піднести до вогнища, підпалити, тільки тоді можна прочитати. Неймовірно. А мене ж просто позитивно шокувало, коли ти береш папір, ти його кидаєш у воду, у кастрюльку собі, і в тебе перших з'являється. Ну, це взагалі щось неймовірне. Що тільки не вигадують люди, зараз дуже креативний не час. Не кажи. Світ, він невпинний, і все змінюється. І ми вітаємо всіх, хто прийшов до нас зараз на другу годину ранкового настрою. Вітаємо, залишайтесь з нами, бо буде дуже і дуже цікаво. Сьогодні спілкуємося про книжки та все, що з ними пов'язане. Санько, а як ти вважаєш, коли люди більше читають, у дитинстві чи у дорослому віці? Я гадаю, що в дорослому віці, тому що тебе ніхто не примушує, ти сам собі обираєш книжки, сам собі читаєш. А в дитинстві так, ну ти до школи пішов, тобі надавали книжок, там ти поклав одну, третю, другу, нічого в тебе не відкладається в пам'яті. Ось, до речі, про запам'ятовування. Угу. От ти зараз пам'ятаєш взагалі те, що ти читав тоді ще у шкільні роки? Уривочками. Уривочками. І ті уривки, що я пам'ятаю, потім книжки просто брав, перечитував вже в дорослому житті. Так, це от було. От та сама історія, тому що я приходила до мами та питала її: «Мамо, я дуже турбуюся про героїню, розкажи мені, чим закінчиться». А та мам... ти просто могла відкрити першу сторінку, пару останніх і нікого не питати про це. Ні, я не така. Але ж якщо її в дитинстві взагалі не читати, то як у тебе, як ти захочеш у дорослому житті? Звичайно, така система є. Треба читати і в дитинстві, і в дорослому житті, але те, що тебе дійсно турбує, те, що тобі заходить, я так гадаю. Так, я з тобою згодна, але ще цікавинка, яку ми приготували для наших телеглядачів. Журналісти наші вирішили перевірити. Вони взяли початки відомих фраз. Фраз із книжок. Літературні, так, звісно, дуже-дуже відомі, класику. І вийшли на вулиці Києва та зачитували людям ці фрази для того, щоб вони закінчили. Вони зачитували лише частину, початок. Вони продовжили. Але вони ще приготували декілька фраз, яких насправді не існує. Це фейкові фрази. Самі вигадали, так. Ага, а люди думають, що вони такі є фрази, і вони намагаються їх продовжити, так? Так ось ми про це і дізнаємося з нашого сюжету. Давай подивимось, давай. Взагалі, любите читати? Яку літературу? Ну, цього року було ЗНО, тому все про українську літературу, все читала. З професійної точки зору дуже багато наукової. Рікода Швар читаю. Навчаюсь на хімії, тому, можливо, трошки далека від літератури, далі, ніж інші люди. Ну нічого, в нас питання зі шкільної програми. Дивіться, я вам буду казати початок фрази, а ви її продовжите і скажете, хто це написав, ну якщо згадаєте. Ну давайте. Терпи, терпи. Терпи, терпи. Не знаю. О, напевно, ні. Не згадаю, чесно. Не знаю. Терпець тебе шліфує. Теж не знаю. Терпець тебе шліфує, це Василь Стус сказав. А, пам'ятаєте? Світло, ви в мене?
та не впіймав сковорода. Світ ловив мене. Та не вловив, якщо не помиляюсь. Але не впіймав, це Григорій Сковорода. Та не спіймав, Григорій Сковорода. Світ ловив мене. Та не спіймав. Сковорода. Так, да, це ми знаємо. Це взагалі класик. Так. Закоханий у себе. Допомога друга можна? Не знаю. Це про мене, та не знаю. Також не читав. А щось своє поставити можна, да, так? Ну, якщо просто рифма грає. Не може бути здатний на справжню любов. Це сказав Сухомлинський. Ага, ну, будемо знати, хорошо. Боляче роблять ті. Хто? Боляче роблять ті. Ні. Боляче роблять ті, хто. Хто. Які хочуть вам помститися за щось. Кому ти довіряєш? Геніально, тому що немає такої фрази в українській літературі, а ви її продовжили. А воно так і є. Да. Скільки сліз пролито, ну це вже ви маєте знати. Стільки-скільки сліз пролито. Так, а це точно шкільна програма? Скільки сліз пролито? Не підкажу вам. Це, напевно, Талка Полтавка. Ні, це також фейк. Щось ви нас обманюєте сьогодні, вже другий раз поспіль. У цих ваших кількох питань єдине, про що я знав, це про сковороду. Давай днівник ставимо два за урок сьогодні. Ні. А взагалі читати любите? Ні. Так. Любимо слухати і дивитися. Ні, ну ви розумієте, напридумували такі питання, що справді я б, напевне, і сама так відреагувала. Просто звичайно, мало хто що розумів і що вигадав, але на ті фейкові питання теж намагалися відповісти, і це просто вражає. Скажи? Мене. Інколи люди можуть таке згадати, що майже і не знали досі. 100%. І ми продовжимо з вами зараз, і давайте дізнаємося, а чим же особливий був цей день у православному календарі? Сьогодні 30 вересня. Православна церква вшановує пам'ять святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії. Святі мучениці Віра, Надія і Любов народилися в Італії. Свята Софія була благочестивою вдовою християнкою. Вона з дочками не приховувала своєї віри в Христа і відкрито сповідувала її перед усіма. Намісник Антіох доніс про це імператорові Адріану, і той велів привезти їх до Риму. Розуміючи, навіщо їх ведуть до імператора, святі діви гаряче молилися Господу Ісусу Христу і просили, щоб він послав їм сили не злякатися майбутніх мук і смерті. Коли ж святі сестри з матір'ю стали перед імператором, всі присутні були здивовані їхньому спокою. Здавалося, що їх покликали на свято, а не на катування. Викликаючи по черзі сестер, Адріан переконував їх принести жертву богині Артеміді. Юні діви, Вірі було 12, Надії 10, Любові 9 років, залишалися непохитними. Тоді імператор наказав жорстоко мучити їх. Святих сестер палили на залізній решітці, кидали в розпечену піч і в казан з киплячою смолою. Але Господь своєю силою зберігав їх. Молодшу Любов прив'язали до колеса і били палицями, поки тіло її не перетворилося в суцільну криваву рану. Вони переносили небачені муки, але прославляли свого небесного жениха і залишалися непохитними у вірі. Святу Софію піддали іншому витонченому катуванню. Матір була змушена дивитися на страждання та мученицьку смерть своїх дочок. Але вона проявляла незвичайну мужність і весь час переконувала дочок терпіти муки в ім'я небесного нареченого. Всі три сестри були обезголовлені. Щоб продовжити душевні страждання святої Софії, імператор дозволив їй взяти тіла дочок, при цьому не причинивши жодної фізичної травми матері. Софія поклала останки дочок у ковчег, відвезла з почестями за міста, де і поховала. 3 дні вона не відходила від могили дочок і нарешті віддала Богові свою душу. Віруючі поховали її тіло на тому ж місці. Мощі святих мучениць з 777 року покояться в Ельзасі в церкві Ешо. Також сьогодні вшановується пам'ять Цареградської та Макар'ївської ікон Божої Матері, святителя Іоакима, патріарха Олександрійського, та багатьох інших святих. Всі святі чтімо в сей день. Моліть Бога о нас. А ми продовжуємо
продовжуємо нашу розмову про книжки. Нагадую, що сьогодні Всеукраїнський день бібліотек. І, Сашко, от як ти вважаєш, що краще? Екранізація в театрі чи у кіно, або ж все-таки читання книги? Це залежить від того, в якій ситуації людина опиняється, в даний випадок. Або вона хоче швидко дізнатися якийсь сюжет, або їй потрібно це по роботі, або по якомусь навчанні. Я згодна. Наприклад, коли ми вчилися в школі, у нас в класі був хлопець, в нього мама працювала в кінопрокаті. Ух ти! Так, і книжку «Війна та світ» ми всі дивилися на екрані. Просто, клас! Просто передивилися. Так. А нас змушували читати. Ви ні, ми щось там читали, тому що треба прочитати, щоб писати потім твір. Але багато чого ми дивилися, звичайно. Це а було як легко. Класно зараз, коли ти відкриваєш інтернет, і там такий тобі стисло розповідають про те, що ж там було у цій книжці. Але я взагалі, навіть будучи ще в юнацтві, я читав книжку, потім йшов на фільм, який показували. Так. Перевіряв? Так, звичайно. Навіть «Термінатор» я перечитав увесь, а потім подивився. Та ладно, ти жартуєш. Так, «Термінатор» є у вигляді книжки? Я тобі кажу, я читав «Термінатор». І я, коли дивився, я розумів, що... Я перевірю. Я про що пригадує та людина, яка йде зараз або їде за кермом. Там же ж в книжці просто величезна історія. В кіно такого немає. А які ще цікаві новини є у світі, ми дізнаємось за допомогою нашого Саньки, який прямо зараз прямує до Діни, та прямую, разом так, вони так. нам про все розповідають. Чекаю вже тебе у Діночка, знову до теми, друга година знову нашої привіт. Програми. Вітаю тебе знову. Будь ласка, які ще новини з'явилися Сашко, на цю Сашко, ти знаєш, годину? Тільки що листала стрічку Інстаграму і потрапила ага. на те, що вже створилася офіційна сторінка Офісу Президента. Ти є у Інстаграмі? Так, звичайно, є. А ти вже підписався? Ну, зараз підпишусь, тільки ми закінчимо, програму. Насправді, хочу повідомити, що адміністрація соцмережі вже підтвердила справжність аккаунта, присвоївши синю галочку. Зазначу, що синя галочка підтверджує справжність профілю. Наразі спостерігається активність українців, уже кількість підписників складає більше 1500 жителів усього світу. Що стосується Фейсбуку, то там майже 447 тисяч підписників. Уявляєш? Як ти гадаєш, на таку кількість людей, скільки потрібно там, по ту сторону, скільки людей потрібно, щоб відповідати на питання, які задають в Інстаграмі? Мені здається, дуже і дуже багато. Така ж сама кількість людей так, повинна бути там працювати. Створити. Так, згідно з тобою. До речі, слухала вашу розмову з Юлею і знайшла інформацію. Ця інформація буде дуже актуальною для шанувальників літератури. А саме говориться про те, що найвідоміший роман Нобелівського лауреата, колумбійського письменника Габріеля Гарсія Маркеса «100 років самотності» адаптують для великих екранів. Права на екранізацію придбала компанія Netflix. «100 років самотності» вважається шедевром латиноамериканської літератури, що вивів Маркеса, звичайно ж, на перший план. І саме він зробив його популярним у жанрі магічного реалізму. З моменту публікації книжку продали тиражем приблизно 50 мільйонів примірників і переклали 46 мовами. Нещодавно син письменника Родріго Гарсія, який безпосередньо буде і виконавчим продюсером проекту, фільмі, так? Так, разом зі своїм братом. Ще й брат, так, його батько, він говорив, що його батько протягом багатьох років отримував часто пропозиції щодо екранізації книги, але хоча деякі з творів Маркеса уже є екранізовані, він все ж таки трішки сумнівався, тому що мені ну, здається, не був це його впевнений. Діти просто сказали: тату, давай знімемо давай кіно. Давай зробимо так, щось він, таке прям шедевральне. Хлопці, давайте знімемо все. Так, так. І хочу зазначити те, що для Латинської Америки і Колумбії це історія 100 років, що сформувала їх як континент. І саме цей роман знають як дуже феєричний і дуже важливий для колумбійців і Латинської Америки. Наразі інформація невідома, хто буде саме писати сценарій фільму та хто ж буде у головних ролях. Ну, це інтрига, звичайно. Так, нехай так і буде. Це інтрига, звичайно. Хочеться побажати але, всім прихильникам. Рамо зазначив, що Netflix прагне працювати з найкращими акторами латиноамериканської індустрії, і, тому що це надзвичайно важливо для самого письменника. Я знаю, що в Колумбії знімати дешевше. А ну, всім акторам, хто нас дивиться, будь ласка, дзвоніть, записуйтесь на кастинг до фільму. І всім прихильникам Маркеса я бажаю, щоб фільм став ще класнішим,
ніж книжка. Я з тобою згідна, я прощаюся з вами до завтра. Я бажаю вам бадьорого ранку, хай щастить. Дякуємо тобі, Діночка. І все буде добре. Дякуємо. І ще більше цікавих новин на вас очікує ввечері у нашому випуску. Не боріться та будемо чекати вас біля екранів. З нами завжди цікаво. І продовжуючи і нашу розмову. Так, це безперечно. А я хочу познайомити вас із новою гостею нашого сьогоднішнього ефіру. Санечко, будь ласка, зустрінь. Пані Любов Вікторівна Титаренко, заслужений діяч мистецтв України, керівник Київського театру «Браво». Вітаємо вас на студії. Чарівна жінка, ти прекрасна актриса. Дякую. Проходьте до нас. Да. Будь ласка, сідайте. Чекаємо на цікаву розповідь вашу про... Любов, ми тут сперечаємо, що краще, чи книгу читати, чи зробити екранізацію, чи театральну постановку. Я, во-первых, хочу поздороваться со всей Украиной и пожелать всем доброго настроения. Я очень рада, что я у вас опять в вашей студии. И желаю, дякую, что завітали. Да, и желаю как бы вам удачи. Дякую. Ну, что легче, вы знаете, и то сложно. Но если брать, читать книгу, конечно, книга сама богата, потому что она дает возможность человеку самому додумывать, соображать, как бы развивать мозги. Потому что сегодня, в наше время, о книге забыли. Дети тоже сидят в интернетах, дети сидят в этих своих, да. И получается, что абсолютно... Абсолютный тормоз развития именно мозговой системы детской. Потому что там все ярко, все быстро, но это убивает разум, убивает ум. Мало того, убивает душу, потому что душа есть только в книге. Вот хотела запытать, но если душу, да, книга особо пахнет. Я когда в возрасте маленьком, я там подслушала, вы говорили, что в возрасте больше читают, ну, в смысле, зрелом, да. То я хочу сказать вам наоборот. Я считаю, даже вот сегодня у меня детские театральные студии, ко мне деньги приходят... Извините, да, это запись. Это до грошей просто. Да, до грошей. Вот у меня детская театральная студия, и ко мне дети всегда приходят со своими книгами. И я им сказала, что вы будете у меня учиться, если будете много знать, много читать. Только так мне с ними справжний интересно. Учитель. Кстати, в школе они стали лучше учиться, потому что все хотят быть актерами. Вот. А в возрасте, да, я как бы читаю много, но в основном читаю ту литературу, которая мне нужна для работы. А, например? Ну, знаете, например, конечно, в основном художественную литературу, потому что... если бы спросили, какой писатель мне больше нравится, я бы сказала бы словами Чехова, тот, который умеет вовремя поставить точку. Да. Потому что книга бывает иногда надумана, затяжна, как в затяжном таком прыжке. Чтобы сбильшить, начиная, не можешь закончить книгу. Да, начинаешь и уже не помнишь о чем. Или вот как снимают многосерийные эти тоже сериалы, они тоже не несут развития никакого. Это больше комерційні проекти, да. Тому. Так вот, если вернуться к вашему вопросу серьезно. Что такое кино? Кино можно поставить, очень яркий фильм, яркая картинка. Тут тебе зима, через секунду лето. Так. Монтаж, и все замечательно, все хорошо. Театр – это особое. Театр – это живой зритель, это наживо, живой актер. Это вот сразу вот по эту сторону рампы. И поэтому в театре всегда правда. Говорят, если ты вышел на сцену, ты должен быть умнее зрителя. Потому что ты имеешь выйти право на сцену, если ты что-то понимаешь и знаешь в этой жизни. Говорят, много званых в театр, но мало избранных. Не было бы театра и религии, человек бы оскотинился. Вот. Так, сгодно. Но я считаю, что все-таки книга – это очень важно. И, до речи, основа цих тез, вибачте, потому что человек читает книгу дома, смотрит кино, может быть, но лежа на диване, расслабленно, он может отойти, выпить чаю и теряет нить, теряет так, сюжет. Так. Он может пропустить даже что-то главное. Он губит эмоцию, ставит на паузу, конечно, и пішов. Конечно, да. Ну, не все ставят на паузу. Просто вышел. Просто, да. А что такое театр? В театр люди пришли, они прочитали книгу дома, и они хотят понять, как актер впустил в себя этот мир другого человека. Через себя пропустил. Да, пропустил через себя. Поэтому актеры должны быть очень разогреты, очень грамотны и очень актуальны, современны. Они должны идти в ногу со временем. Так. Актер настоящий в любом возрасте должен знать, понимать психологию даже молодого поколения. Потому что он актер?
Да. Він людина поза часом. Да. Він професіонал, так, врешті-решт. Будь ласка, скажіть, чому, на вашу думку, деякі екранізації та постановки не мають такого успіху, як книга? Ну, ви знаєте, діло в тому, що не кожен... Нет, бывает, что даже какую-то взяли плохую книгу современную, и а если талантливый режиссер, он мог поставить блестящий фильм. Mm-hmm. Или вот меня другой раз просят, и я ради друзей по просьбам беру, мучаюсь, какие-то ставлю спектакли. Вот. Сложно, и мы делаем яркие постановки. Mm-hmm. Но, конечно, мне не нравится, когда портят действительно великое произведение, которое заставляет человека задуматься. Потому что автор-то в основном пишет красивые, конечно, у него слова, красивые мысли, но в основном у него все происходит за кадром, между строчек. Звичайно, все декілька годин дуже важко конечно. Всю книгу вмістити. І коли ти читаєш цю книгу, ти думаєш, ти задумуєшся, а що буде далі? Так, хороший или плохой, какой будет финал? Ти більше малюєш собі сам, ніж ти бачиш, да, на екрані. Ось, до речі, про, да, фінал. Вони не завжди співпадають. А наскільки я знаю, є різниця між за мотивами, так, ось ці моменти. Та задум режисера, буває. Так, за версія мотивами. Версія режисерська, і... версія сценарна і версія якась книжна вже. Ви знаєте, я от теж зараз... Мы живем в такое тяжелое время сегодня. Я посмотрела сюжет книги. Это такое счастье, что вы подняли эту тему и что пригласили именно меня сегодня. Да. Потому что, ну, красота, доброта и книга. Потому что не у каждого есть деньги пойти в театр, не у каждого деньги есть ходить на фильм. Сегодня кино очень дорогое. Задоволение так. И дуже мало постанов театральных на телеэкране. Да. И вот очень многие режиссеры, вот, например, блестящий Виктюк, он всем нравится. Но он говорит, если половина зрителей ушли из зала, я не волнуюсь, я ставлю это для себя. Молодец. Вот я сейчас ставлю Чехова. Я как бы прошлась... Сплю в обнимку с Чеховым уже многие годы. У меня такая большая двухспальная кровать. И вот последнее время она завалена 30-томником Чехова. А я сама сплю на краешке. И не дай бог, кто мне придет, переставит местами книгу. Потому что я пишу собирательный образ. Делаю, допустим, женщины. Собиратель, там у меня есть Мерчуткина. Есть такая его произведение «Свадьба». На свадьбе... Она гинеколог по профессии, но старая дева. И вот она, когда ее поцеловали, она говорит: «Демон, своим поцелуем вы сожгли меня. Где я? В какой атмосфере?» Вот, ну, наигранно все это она делает, потому что, как любая женщина, хочет счастья. Ее образ не яркий. А я дописала ее по всему Чехову, взяла похожие образы и сделала ее очень яркой. Мерчуткина, которая тоже просит денег. Мужу не заплатили, он был болен. Мало того, выгнали с работы. И она говорит: «Дайте мне». «Так идите, пусть ваш муж скажет, куда вам идти». И вдруг она проявляется, он ничего не знает. Он только говорит: пошла вон, и пойду. Так, а ось ви коли писали, як ви вважаєте, як легше? Прямо по книзі, так як є? Конечно. Або щось своє додати? По великому Чехову только по книге. И говорить только нельзя, ничего добавлять от себя. Добре, а якщо інше? А сценировку я имею право, как режиссер. Я имею, конечно, право менять. Я там придумала даже девочку, 12 лет, будет играть невесту. А чому саме по Чехову? Сейчас скажу. Можливо. Мамаша выдает ее замуж. 12 лет за старого, богатого человека. Угу. И вот там возникает вот такой современный, но у Чехова тоже есть это. Она говорит: я понимаю, что мой брак – это купля-продажа. Угу. Меня продали все. Так, мамаша, угу, папенька хоть и любит его, и он ее. Люди, которые пришли на эту свадьбу. Толстый поп в церкви, угу, в золоченом этом. Все ее продали. И она говорит словами Чехова, что даже в человеческом счастье есть что-то грустное. Потому что Чехов – это велик. Он глыба, и он очень современен, и он очень красив. Он мужчина, мужчина мужчине говорит: голубушка моя, пойди ко мне. И вот когда сегодня идет война с русским языком, это очень плохо, потому что я считаю, чем больше мы знаем языков, особенно наши дети, тем они больше развиты, тем они больше могут входить в этот мир.
Звичайно. Быть богатыми. Потому что измеряется не все только деньгами, а измеряется богатством души, сердца, знаниями. О, душі – це 100%. Да. З неї все починається насправді. Да. А як ви, до речі, вважаєте, от людина, вона прикипіла до якогось образу, так? Тому що ви керівник, ви, звісно ж, і режисер, ви все в театрі. Тому ви можете з усіх боків поглянути на ситуацію і дати нам відповідь. Тож, якщо людина прикипіла до якогось образу, чи простіше грати з цією людиною, чи вона настільки вже прикипіла і буде грати по-своєму, що легше взяти ту, яка, ну, наприклад, нейтральна? Поняла вопрос. Проблема в тому, що актер не може прикипіти тільки якоїсь одної ролі, значить, він не професіонал. Але є, наприклад, у людини якийсь певно улюблений образ, розумієте? А, ну, він не може же йти на одному образі всю життя. От дитинство вміє зіграти Гамлета. А ви маєте в виду жанр її, или так, як актер травести, актер драматичний, актер? І його внутрішні мрії про якісь образи. А є актори, яким, ну, взагалі, ну, знаете, все одно, театр що грати, так? Знаєте, театр – це жорстока штука. Це значить, як лестниця наверх, угу. Пораскалена лестниця наверх, з кров'ю, с обидами, с болью. Ломаются потому, люди, конечно. Так. Потому что, ну как актер? Актер должен уметь все. Или тогда он будет или только травести, или и только характер. И свои внутренние відкидати на час, ну, роли, звичайно, він. Когда ставится постановка, ну, актеру везет, если у него есть режиссер, который в него верит. Вот у меня в моем театре я очень многим верю. Но вот один прибалтийский режиссер, я могу ошибиться фамилией, поэтому просто скажу режиссер. Когда он расстался, ну, умышленно, чтобы не обижать, и актеров сразу поймут, каких актеров было уволено. Он сказал... После работы 5 лет мы с вами расстаемся. Они расстроились. Почему? Мы столько объездили даже по всему миру. Он говорит, дети мои, все, что я мог, я вам уже дал. Угу. Вы кандалы теперь на моих ногах, а я на ваших. Летите. Зарастайте, да. Далее, будь ласка. Так же и у меня в театре. Угу. Приходят люди, уходят люди. Некоторых просто увольняю я. Обижаются, даже какие-то бывают интриги. Не все, все. Разумеют, так? А я счастлива. Угу. Если после меня вышел актер в другой театр, что-то создает, значит, я... В этой жизни сделала что-то очень полезное. Я дала путевку в жизнь, и пусть он идет дальше, работает. А можно я вас желаю только добра? Про інтриги. Мені так кортить, чесно кажуть. Так, ви просто сказали, що театр – це дуже складна така річ. А чи буває там таке, що скло, наприклад, підсипають? Всякое буває. Ну, у мене в театрі, звісно, цього не було. Це планти, як підсипають, так? Так, але то балет. Ну, говорять, що підсипали, як би, во Франко там Хоролець когда-то щось. И водичку может подсыпать. И кучки. Так. Мне вот девочки на днях, да? То есть как-то сказали, ну, из тех, что я уволила, говорят, а нам водички, режиссер мне говорит, подлили актрисы. Ну, а хочется больше за позитивно побалакать. Нет, а я не верила, потому что у меня такого не бывает. Я просто не верила. Так, я жестокий, так уж не верила. Нет, думаю, дело в том, что проблема обо мне могут говорить разные. У меня очень жесткий характер. Но я очень справедлива. Я всегда... Я, правда, не знаю, кто с кем в театре... спит, потому что часто бывает из репетиции ломаются пары, но велика сила искусства. Некоторые настолько играют и влюбляются в друг друга, что меняются семьями, рожают детей, и слава богу, живут. И я хорошо, я знаю знаю об этом последнее. Потому что меня это не интересует, мне даже никто этого не докладывает, потому что в театре у дежурных всех есть уши. Но с клоком я не позволяю. А невеличке таке питання. Мы... спілкувалися про ролі, так? І я гадаю, що у вас теж є якісь улюблені образи, єсть, які з вами живуть постійно. І якісь ролі, які ви грали, ну, більш, ніж інші, так? Ви знаєте, да, я дуже багато грала з великим артистом, який йшов з житті, Валерій Ніколаєвич, в 70 років, а був вашою структурою, фігурою, запригав легко на стульчик, свои. Молодец. И я еще успела его женить. Это муж за клуной был. В каком веке? В 71 год его сбила машина на бульваре Леси Украинки. А через 2 дня он должен был играть 2 премьеры. Человек-оркестр, умел все. Так вот, я играла с ним «Женитесь на мне». И я играю там отрицательный образ, липочку.
которая по сюжету влюбилась. Один из залюбленных ваших образов. Я могу сейчас просто, если хотите, отрывочек сыграть. Она в него влюбилась и всю жизнь добивалась его. Она приезжала из Америки, хотела опять его увидеть, а тут ничего у нее не получалось. И вот она влезла к нему в постель, дала деньги на спектакль, ничего не получилось. Вот это интрига. Такое бывает и в театре, вы спросили. Бывает даже в жизни у многих, когда молодые актрисы, ну, пытаются, как хорошо, что я женщина-режиссер и руководитель. И по сюжету она тоже типа прыгнула к нему в постель, жену отправила к дочери, потому что она новая, русская, крутая, барышня, богатая. Вот. И он просыпается и говорит, что было? Я говорю, было. Он, нет, неужели так напился? Я говорю, спасибо. И начинаем рассказывать сюжет, что я его люблю 31 год подряд. А в финале, когда и жена пришла, которую я становлюсь на сторону жены, потому что приходит моложе нас девочка, именно такая актриса, которая вот ще третя проходит, так? Ну, нет, ну жена-то порядочная, народная артистка, которая всю жизнь ему отдала и театру, этому чудовищу театру. И вот у нее такой монолог в конце есть. Она говорит, я любила вас всю жизнь. Я покляла себе, что в старости, но стану вашей женой. И у нее там такой длинный сюжет. Я назначила себе смысл жизни. Я думаю, что в результате, когда она говорит, да не было ничего вообще. Просто убегала. Да. Полина, он вас любил, он все время говорил, Полина, Полина. Оказывается, что я любила не его, а театр. Что всю жизнь... Я любила театр в облике этого великого артиста. И в жизни так бывает. Не зря говорят, театр жизни, наоборот. Звичайно, звичайно. Так. І давай згадаємо ще одну дуже талановиту людину. І потім повернемося до нашої розмови. Звісно, обов'язково ми не закінчуємо. Талановита акторка, яка, до речі, сьогодні святкує свій день народження. І зараз... Свято. Ви зрозумієте, про кого я говорю, тому що вона дуже багато ролей зіграла у кіно. Можна я відкрию цю таємницю? Так, давай. Така чудова, цікава, дуже талановита, дуже гарна жінка Моніка Белуччі на нашому екрані. Світ міг втратити відому акторку і модель Моніку Белуччі. Так-так, вам не почулося. Прихильники італійської красуні могли б ніколи не побачити її на екранах, адже насправді від самого дитинства Моніка мріяла стати юристом. І навіть отримала б цю професію, якби не крутий поворот на 180 градусів, який неочікувано підкинула їй доля. Моє життя постійно змінюється, і я навіть не знаю, де буду за рік. Кінозірка, успішна фотомодель, одна з найкрасивіших жінок світу, Моніка Белуччі народилася у бідній родині. Її батько – емігрант з Афганістану, важко працював на сільгосппідприємстві, а матір – італійка, малювала картину, щоб якось підтримати коханого. Ще у дитинстві майбутня зірка розуміє – відсутність грошей може компенсувати лише освіта. Тому в школі красуня Моніка стає найбільш старанною ученицею. Якщо ти хочеш чогось досягти поза межами Італії, ти зобов'язана знати французьку та англійську. Моніка навчається заради давньої мрії – стати успішним юристом. Старанність дівчини приносить їй заслужену винагороду. Белуччі вступає до престижного університету Перуджі на факультет юриспруденції. Дівчина навіть не підозрює, що дуже скоро її життя прийме геть інший напрямок, і вона покине те, чого так сильно прагнула. Під час навчання у виші красуні катастрофічно не вистачає грошей, тому Моніка вирішує підзаробити моделлю. Белуччі й подумати не могла, що творча робота настільки затягне її у вир глянцю, що відмовитися від гламурного життя їй вже не стане сил. Моніка кидає університет і переїжджає до Мілану, де підписує контракт з Elite Model Management. За кілька років італійка стає однією з найвідоміших моделей світу, а її статки зростають у десятки разів. Белуччі співпрацює з дизайнерськими журналами Dolce & Gabbana та Elle і очолює список сотні найкрасивіших жінок світу на думку Ask Men's. Проте доля вже готує для неї новий поворот. Підкоривши модельні терени, Моніка отримує пропозицію знятися у кіно. А у 1992 році на роль у своєму фільмі Моніку Белуччі запрошує культовий режисер Френсіс Форд Коппола. Між нами нібито виникла якась хімічна реакція, і ця фантастична атмосфера принесла казковий настрій у наш із ним фільм. Роль нареченої графа Дракули стала першою серйозною акторською роботою Моніки Белуччі, після якої пропозиції про зйомки у фільмах починають надходити з багатьох кіностудій Європи та Америки. На сьогоднішній день Моніка знялася у більш ніж 50 кінострічках.
Якби свого часу вона не здійснила поворот на 180 градусів і не кинула б навчання на юриста, хто знає, як би склалася її доля. Тож, якщо життя раптово підкидає вам несподіванки, не поспішайте відмовлятися. Можливо, вам дарують шанс отримати щось краще. Продовжимо бесіду з прекрасною Любов'ю Титаренко. Дякую. Спасибо. Любова, як ви гадаєте, чи простіше екранізувати, чи зробити постановку українського твору, так, чи іноземного? Що простіше? Чи більше будуть критикувати наші, чи, може, не будуть сперечатися іноземні? Я поняла вас вопрос, я зразу відповідаю. Знаете, с одной стороны, очень хорошо, что, допустим, вот в эти 5 лет, когда перестала ездить к нам Россия, привозить какие-то свои театральные постановки, стали сниматься больше наши артисты. Но очень плохо, что все-таки это сделала война. Вот, а не то, что мы сами достигли этого, mm-hmm. чтобы сами заслужили право играть только, ну, в общем, своими силами. Mm-hmm. У нас очень много хороших актеров, есть режиссеры, но вот эти все мыльные оперы, вот эти многосерийки, которые mm-hmm. снимают за один день по 2-3 серии, они просто убивают кино. Но они дали заработок актерам. Поэтому я приветствую. Нас турбує питання, наприклад, менталітету. Тому що він різний. Візьмемо, наприклад, Америку та Україну, так? І якщо екранізувати твори, які написані американськими авторами, це, ну, як американські режисери будуть екранізувати українські. Чи зможуть вони зробити це добре? От як ви вважаєте? Ну, проблема в тому, що наші теж питаються зараз переходити, от правильний вопрос задали, делати якісь такі теми блокбастерів, похожі на американські фільми. Ну, к сожалению, ви знаєте, у нас нет той пиротехники, у нас нет той техники, у нас нет тех денег, которые снимают фильмы, нет таких возможностей, и все-таки нет режиссеров такого масштаба. В первую очередь немає коштів, я так розумію. Да, тому я об этом сказала. Наши специалисты, хлопці з Києва, малювали багато фільмів для Голлівуду, я знаю, напевне. Але все це повинно якось оплачуватися. Ну, у нас же в своє время была самая лучшая киностудия Даженко. Где она? Понимаете? Вона є, і все буде добре. Ні, осталось поки від неї здання розшарпане, все. Нічого. А раніше ж воно жило, це здання, воно дишало кіношниками. Ну, тобто ви вважаєте, що взагалі американці можуть екранізувати наших авторів і навпаки? Ні, наші американці теж не можуть. От ви правильно сказали, менталітет. Вони відчувають нас. Вони не відчувають нашої душі. От видите, я опять вернулась к душі. І ми не відчуваємо їх душі. О, тобто ми пытаемся от них повторить что? Вот эту значимость декораций, красоту. Мы пытаемся пошить дорогие костюмы, яркий грим, что-то с виопичниками договориться, какие-то яркие эффекты. Но мы все равно не доводим до того настоящего видеозрелища, которое делают американцы. Американцы никогда не сделают все ярко, красиво, но они не сделают главного. Ну, то ж виходить тоді, що кожен має екранізувати лише своє, українці, українське, американці, американці. Американське, німці, німецьке і що так стосується далі. Не самих світових таких конкретних книжок шедеврів? Або шедеврів. Так, я думаю, що є такі моменти, які тільки українці можуть зрозуміти, відзняти і поставити. Можливо, у мене російський театр. Я не знаю, як грати Чехова на українському, але у мене йде Леся Українка Мавка. І я не знаю, як можна було б її грати, тому що така співоча мова, така тут душа. Звісно. Це тільки Леся Українка. Дуже багато в цьому питанні протиріч, я розумію. А як ви вважаєте, а чи є взагалі такі книги, які, наприклад, ну неможливо екранізувати взагалі, чи поставити спектакль? От неможливо і все. Ні, я думаю, таких книг немає. Тому що, ви знаєте, все-таки 21 век, люди розвиваються. Це хіба технічна якась література, яку не можна поставити. Любая красивая книга, умная. Для мене красивая – це, прежде всего, умная, добрая. Тому що такі, як Гоголь, Достоєвський, тот же Шевченко, почему, Леся Українка, навіть взяти Старицького талант. Тоже великая. Марко Вовчок. Я могу назвать и наших украинских, но, к сожалению, из прошлого. Их можно ставить, потому что они актуальны сегодня. А сегодняшние, ну вот вы понимаете, почему-то они считают, что это модная книга современная, где они обнажают душу в каком-то черном свете.
и матерные слова там есть. Я не говорю, так, что в жизни мы иногда не употребляем эти слова. Очень много негатива. Книга не должна нести это. Понимаете, вот как говорят, если первый раз приведешь ребенка в театр, но на плохой спектакль, он никогда не захочет больше прийти в театр. И также, если ты заставишь его читать какую-то книгу, и она ему не нравится, он больше никогда не захочет книгу. Я своих детей, например, приучала, сразу брала барьер с такого более чуть-чуть зрелого возраста, не там 5-6 лет, там наша Таня громко плачет. Ну, так сразу. Да, а уже постарше, ну, более серьезные книги. Любова, да. А яка ваша найулюбленіша экранизация? Вы знаете, у меня их несколько, и они настолько разные, чтобы вы просто поняли мои вкусы. 41-й. Там, где играли, вы знаете, блестящие Изольда Извицкая и Ивашов, да, по-моему, Ивашов. На фамилии могу ошибиться. Ничего страшного. Потом я любила очень «Войну и мир» Бондарчука. Класс, почему? Какая. Потому что я посмотрела в детстве, и для меня это была такая картинка яркая. И так играла супругу Элен, то есть соблазнительницу, что у Наташи Ростовой отбила жениха, что я возненавидела эту актрису, принесла всю правду. Это показано, только я поверила, да. И, конечно, я люблю «Фантазии Фарятьева», понимаете почему? Потому что там играл Андрей Миронов, и там какая тема? Человек – это космос, это вселенная. Человек – это прежде всего душа. И все богатство здесь. Уже в третьем мы до души повертаемся с вами сегодня. Потому что, ну так и есть. Страна – это вся душа. Показать если душу мы вернемся... Сейчас же в стране ненависть друг к другу. И ненависть порождает ненависть. Нам знаете, дуже потрібна в мозгах война. Нам нужно вернуться к миру, а главное – к добру. Вернуть мир в наши души. Начинаешь с каждого из нас. Да, конечно. Начать только с себя. Что ты сеешь этот мир, то ты и получишь. И починайте змінювати себе. Конечно. И так. я, конечно, люблю, и навсегда мне останется любимый фильм «Гамлет» вместе со Смоктуновским. Потому что на том фильме можно учиться актерские, как бы, режиссура, актерство, съемки. Смоктуновский, ну, «Солярис», мега-актор, конечно, звичайно. Потому что «Солярис», там такой фильм, я на нем тоже воспитывалась. Современное сложно, я редко смотрю кино, сразу предупреждаю, потому что я человек театральный. Але ми трошки підібрали фільми для вас, і по одному кадру будемо намагатися вгадати, який фільм на екрані. Ми з вами пограємо, але дещо пізніше. Трошки вам так, дещо пізніше. Ми зараз подивимося сюжет, тому що наші журналісти, вони вийшли на вулиці і провели такий експеримент з нашими киянами. Давайте подивимося, де вам також буде цікаво. Великий Гетсбі. Великий Гетсбі. Ну так, да, це Грейт Гетсбі. Дивилась, він мені не сподобався, тому й не пам'ятаю. А, ну це Великий Гетсбі. Голівудські блокбастери не заходять. Ви, Ватсон, типічний правовірний англічанин. Ми англічані консервативні і не любимо перемін. Шерлок. Совєтський, який ще. Шерлок Холмс. Совєтський Шерлок Холмс. Ну, Шерлок Холмс радянський. Шерлок Холмс. Сегодняшнего вечера ждала чудес. Золушка. Це не знаю, чесно. Не смотрела. Золушка советская. Не знаю. Побелюшка. Повторите заклинание. Месье, je ne mange pas si je jure. Це я не скажу, я точно знаю, я дивився цей фільм, але не скажу, як він називається. О, це щось знакоме. 12 стільців. Це моє дитинство. 12 стульев. Ти прийшов к дону Корлеоне? Чтобы я восстановил справедливость? Но просишь без уважения. Про мафию цей батько. Крестный отец. Хрещенный батько. Улюбленный фильм. Не знаю. Крестный отец. Вы слишком долго жили в грязи, чтобы иметь представление о чем-то еще. Это что-то из классики, наверное, тоже, но не знаю. Унесенные ветром? Не знаю. Унесенные ветром. Вознесенные ветром. Гамп, что ты должен делать в армии? Выполнять все ваши приказы, сержант. Форест Гамп. Форест Гамп. А это побег из Шоушенка? О, це этот. Стоп.
Run, Forest, Run. Run, Forest, Run, так, так, знаю. Forest Gump. Я просил тебя только об одной простой вещи. Почему меня принимают за тебя? Це схоже на одного разу в Голлівуді, але це не він. Це бойцовський клуб. Бойцовський клуб. 12 друзів Оушена, чи що? Ні, не можу сказати, який. Бійцівський клуб. Звичайно, що ще, якщо там Бред Піт? Бойцовський клуб. Гордості, предубеждення. Ні? Джейн Ейр. Джейн Ейр, так. Да. Ой, не знаю. Це не знаю. Це дівчачий роман, Джейн Ейр. Джейн Ейр, окей. Це за романом Остін, «Гордість і предубіждення», не знаю, як українською. Так? Джейн Ейр. А, ну, але Остін все рівно. Не могли би ви зробити цю музику чуть потише, щоб ребята змогли поговорити? Оце російською «Пролітає гніздом кукушки». Це Ніколсон, здається, так? Картинка знайома, але не знаю. Прилітає над гніздом кукушки. Це український «Мавка» ось цей новий, так? Український мультфільм двохлітньої давності, не пам'ятаю названня. «Лісова пісня». «Лісова пісня», да. Це не дивився? Ну, це мультик «Лісова пісня». А, цей новий український. Цей мультик, який вийшов, так? «Лісова пісня». Я дуже сподіваюся, що українське кіно колись стане на той кшталт, як було радянське кіно, тобто це були шедеври. Я сподіваюся, що це, якщо не перший крок, то значний крок у цьому напрямку. А скажіть, ви б вгадали фільм по кадру просто по одному? Ну, не знаю. Звичайно, ті фільми, які ви знаєте, ви б вгадали? Я не все, чесно кажучи, вгадала б, але наші кияни насправді молодці. Давайте ми з вами спробуємо в цю... кіномани, скажімо так. А в нас є ще одне опитування, будь ласка, розкажи. Давайте пограємо з вами, давайте спробуємо. Ну, якщо у мене не буде вийти, я ваш гость, мене не обіжайте, підказуйте. Звісно, я буду вам допомагати, не турбуйтеся. Ще одна невеличка гра, дуже проста. Дуже проста, будь ласка. Добре. Так, Саня буде показувати зображення, там будуть емодзі, це такі смайлики, і в них зашифрована назва фільму. Тобто ми будемо дивитися і згадувати, ага, з чим воно було пов'язано, асоціації такі. Mm-hmm. Давай з чогось почнемо. Наприклад, у нас була 9-та там картинка, вона полегше, давай з неї. Mm-hmm. І давайте ви зрозумієте. Давайте з дітського садика начнемо. Отже, невеличка гра. На екрані будуть емодзі, ви повинні вгадати, який фільм зашифровано в цих картинках. Отже, дивіться, що... Давайте почнемо з правого боку, вам буде легше. Це такий логічний рядок. Це такі ось... Дивіться. Я вже боюсь. Ні, розумієте, на що я натякаю? Хто це може бути? Хто? З палочкою такою. Ні, це близько, людина, яка не зовсім що? Молода. Да. Ну, так? Старік. О, так, ближче. Йдемо далі. Ось це бум. Що це може бути? І скільки їх? Скільки? Три? Підказую. Троє. Це так. Фільм про вітчизняну війну. І там бух. Війна. І вони що роблять? Вони... Войдуть старі кінці. Так, звичайно. Так, ви молодець. Ну, це любимий фільм, це же Биков. Звісно, війдуть лише старі. Ну, навіть було б стидно, якщо б я цей фільм не знала. Ну, просто проблема... Будь ласка, ще одна логічна. Ні. Сир і бурьонка? Или це не все? Ні. Що це зліва? Давайте поглянемо. Корова. Ні, зліва. А ліворуч? Ліворуч. Ну, це похоже на золотий свиток. О, і? Или на сир? І рядом, ні, ви правильно сказали. Ільф. Петров. Золоте теля. Так, звичайно. Золоте вже 2-0, бачите? Ви вже нас обіграли на 2 бали. 2-0. Так, ще одна емодзі, будь ласка. О, ворона. Ну. Не ворона, це щось з птичкою зв'язане. Так, так. Птичка. О, що? Що означає серце? Серце означає у всіх листах означає кохання. Кохання. Тобто це кохання і щось. І листоноша. Птичка, ворона, яка приїжджає. Вона фільм. Мир символізує. Ця птичка символізує мир. Мир. Голуб міра. Так. Да. Кохання і... назва фільму? І голуби. Кохання та голуби, так. Так я не поняла, що це голуб. Три нули. Ну, так, воно це скорочена така. Так, так, спеціально мені усложняють. Так, ну іначе, інакше було б не так цікаво. Дивіться ще одну невеличку. Так, давайте почнемо зліва зараз краще.
А, отже, ми дивимось на флаг і далі... Підказую, підказую. Там, де прапор, там, там ми уявляємо столицю цього, цієї країни. Росія? Столиця. Росія. Яка столиця? Москва. Так. Далі. Вона... Слізам не вірить. Браво! Ви молодець. Я испугалась, що... Я испугалась, що ви мені зараз покажете, що... Росія агресор, і ми почнемо на політичну тему. Ні, що, ну ми ж гадуємо кіно. Я наоборот за мирний друг. Ні, давайте далі, давайте далі, дивимось. Так, це не підказами, ви самі вже. Давайте. Без підказок. Тут похоже на Панкратова Чорного. Усатий такий чорний мужик артист. Це дуже просто. Це коли величезна компанія з п'яти чоловік поїхала відпочивати на море. Ну знаю, це там вітчизняний. Знімались прекрасна Фатєєва, знімались, да? Міронов знімався. Міронов, так скажіть, знімалася та Фатєєва, Міронова. Назва, друг друга, майже, назва практично майже на екрані. Ай, боже мой, три... Математично. Плюс, да. Три плюс два. О, звичайно, так є. Є. Так і називають. Ну. Я забула вторую актрису. Одна Фатєєва, а другая вот в тяжких муках, так она, к сожалению, Кустицька. Да, да, она, к сожалению, была такой счастливой, такой красивой, вот что с ней на случилось. Жаль, да. На жаль, давайте останню в Чепостово номер приготовали. Не, вы легкие фильмы поруч. Покажете, просто рисунки немножко сложные, а фильмы легкие. Так, зараз все просто. Ух ты. Теж знимался Миронов. Это там, где вот трое в лодке вместе с собакой. Бачите, вы так. Все уже ну, хорошие фильмы, сама. Я знаю, это хорошие. Вы нас полностью обіграли, дякуємо вам дуже. Хорошие фильмы, закінчимо зимозі. Давайте, можливо, наш просто ефір, він дістався до свого кінця. Побажаємо щось нашим глядачам. Ну, конечно, давайте я скажу. Дорогие друзья, я хочу пожелать нашей Украине, нашей стране, в первую очередь, мира и добра. Желаю процветания. Желаю, чтобы у нашего нового президента Зеленского все получилось. Чтобы не делились здесь люди на кланы, чтобы люди не ссорились, не ругались. Чтобы остановилась война на Донбассе. Там живут такие же люди, как мы, а слезы у матерей одинаковые. Я желаю, чтобы наступил мир во всем мире, чтобы мы протянули руки с соседями и жили в мире. Я человек мира. Дуже дякуємо. Дякуємо за ці побажання, подяка, за те, дуже, що прийшли до нас. І ми бажаємо кожному нашому глядачеві, щоб ваш день був осяяний теплом, добром та сонечком. І ми закінчуємо наш ефір на мажорній ноті. Давай, Саньку! Всім ранкового настрою, всім бадьорого настрою, всім ранкового настрою, з вами Київська Русь. Київська Русь! Настрою вам всього-всього самого найкращого. Побачимось!